Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку коротко про головне. Дитину не били. Лікарі обласної дитячої лікарні спростували інформацію щодо новонародженого хлопчика, якого підкинуло до пологового будинку у Первомайську. У Миколаїві два нових сквери. 60 учасників з 5 міст України та 30 миколаївців сьогодні та завтра братимуть участь у другому всеукраїнському фестивалі ромського мистецтва «Бахтале збирає друзів». Про ці та інші події більш докладно. Лікарі обласної дитячої лікарні спростували інформацію Первомайської служби у справах дітей, що хлопчик, якого 14 вересня підкинуло до Первомайського пологового будинку, був побитий. Ребенок был в тяжелом сепсисе, а вот эти проявления на кожных покровах в виде синяков – это одно из осложнений сепсиса. Вот. То есть я хочу сказать, что на предмет этих фотографий… Дитина була в тяжкому сепсисі, а ось ці прояви на шкіряному покриві у вигляді синців – це одне з ускладнень сепсису. Тобто я хочу сказати, що на предмет цих фотографій їх виклали служби, не знаючи етіологічних факторів, звідки взялись ці синці. Звичайно, що побачивши таку фотографію, можна сказати з впевненістю пересічній людині, що так, це побита дитина з травмами. Насправді дитина була обстежена з голови до ніг усіма спеціалістами – нейрохірургами, ортопедами, хірургами. Зроблені УЗД, знімки, аналізи. У неї немає черепно-мозкової травми, у неї немає будь-яких травм. Я вже спілкувався з міським головою Первомайська, дав доручення провести службове розслідування, тому що як попало це фото, як попав цей діагноз, який там сказали, тому там буде службова перевірка і вони доповість цю ситуацію. Поліція остаточних висновків не робить. Зараз відкрите кримінальне провадження за статтею «Залишення в небезпеці». Після експертиз, встановлення всіх експертиз, коли буде визначено, що це за ушкодження, що це за тілесні подряпина або що воно є на тілі, то можливо додаткова кваліфікація. Якщо не буде підтверджено і не буде підстав для порушення іншого кримінального провадження, то відповідно його не буде. Нагадаємо, що 14 вересня у Первомайському пологовому будинку спрацювало віконце життя. Підкинули хлопчика, якому було 12 годин від народження. Зараз Богдан, таке ім'я дали йому у Первомайську, перебуває в обласній дитячій лікарні в реанімаційному відділенні. Потрапити туди нам не вдалося, але схожі умови головний лікар нам показав. Олена Міщенко, Олександр Пан, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 21 вересня, у Миколаєві напроти будинку номер 265 по проспекту Центральному сталася дорожньо-транспортна пригода за участі мікроавтобуса «Нісан» та пішохода, який переходив проїзну частину у невстановленому місці. Внаслідок аварії чоловік від отриманих тілесних ушкоджень загинув. Інформація про дорожньо-транспортну пригоду внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особи, які керують транспортними засобами, що караються позбавленням волі строком від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами строком від 3 років або без такого. Правоохоронці встановлюють особу померлого та проводять слідчі дії. І до інших подій. На базі Миколаївського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру експерти, підпорядковані Міністерству внутрішніх справ та Міністерству юстиції, обговорили нагальні проблеми та шляхи їх вирішення у галузі експертиз будівельних робіт, а саме дорожніх робіт. Контроль будівництва автошляхів з цього питання розпочали нараду. На Миколаївщині комунікаційна міжвідомча нарада відбувається втретє. З інтервалом в один рік махінацію фінансування будівництва, закупівлі будівельних матеріалів, неякісно виконані роботи тощо. Виявленням таких порушень займаються судові експерти у будівельній та земельній галузях. Як відомо, останнім часом ці питання є дуже актуальними і багато кримінальних справ порушується щодо підрядників чи замовників будівництва автомобільних доріг, та й в населенні, як відомо, є дуже багато претензій до якості тих доріг, на яких ми всі їздимо.
Взагалі у нас одна і та сама робота, але є такі експертизи і такі питання, коли у кожного своя думка, а проте вона повинна бути в рамках закону та в рамках тої документації, яка чинна на сьогоднішній час. Це нормативи, там ДБН, ДСТУ. І з цього приводу вже неодноразово зустрічаємося. Це вкрай необхідні заходи з можливістю обмінятися напрацюванням, досвідом, обговорення якихось нагальних питань, проблем, а їх виникає постійно дуже багато. Тобто ми скільки зустрічаємося, завжди є що обговорити. У Миколаївському національному університеті кораблебудування відкрили стенд, присвячений 30-річчю першого в Радянському Союзі навколосвітнього плавання на яхті «Ікар». Відкривав стенд Анатолій Кузнєцов, член екіпажу яхти «Ікар», який був у навколосвітньому плаванні. Ну, путешествием это назвать трудно. Вообще это плавание. Ну, мандрівкою це назвати важко. Взагалі це плавання. Для мене, звісно, єдине, оскільки дозволити собі навіть один раз в житті таке, це просто. Ви ж чудово розумієте, що це пов'язано із серйозною матеріальною частиною. Окрім всього іншого, потрібно було на рік викреслити себе із суспільства, а це теж непросто. А в мене на той момент дві дівчинки маленькі були. Так що це все доволі важко. Приємно, що пам'ятають після 30 років. Тут я навіть бачу, що молодь цікавиться цією справою. Це, звісно, приємно. На стенді фото членів екіпажу, зображення яхти та мапи навколосвітнього плавання. Матеріал збирали співробітники університету. У холі навколо стенду – виставка предметів, що тоді були на яхті, макет судна та література про нього. Важне событие в... Ну, це важлива подія взагалі в історії, і в принципі, будь-який такий значний захід, подію потрібно пам'ятати, брати приклад, ну і якось, не знаю, вчитися ще. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, яхта «Ікар» спроектована та збудована у Миколаєві. Власник – Миколаївський національний університет кораблебудування. У 1987-88 роках на ній екіпаж зі студентів та працівників навчального закладу здійснив навколосвітнє плавання. І у Заводському районі Миколаєва сьогодні відкрили два нових сквери. Приурочили відкриття скверів до 229-ї річниці Миколаєва. Роботи над благоустроєм тривали 3 місяці. Один із скверів розташований на вулиці Біла. Раніше було не дуже, тому що були розвалені лавки, десь були кущі такі поломані. Мені буде приємно тут знаходитись тоді, коли я буду сюди приходити. Звісно, я буду тут сидіти зі своїми друзями, рідними, спілкуватися. Мені буде дуже приємно. У сквері встановили пам'ятник миколаївському діячу культури Ігорю Криворучку. Другий сквер розташований на вулиці генерала Карпенка. Якщо чесно, то раніше тут і ніде було відпочивати, а зараз поставили лавку, доріжку виклали. Тобто є бажання частіше приходити сюди з сім'єю та відпочивати. Протягом року у Заводському районі планують відкрити ще 3 сквери. Ми зараз роздивляємося кілька варіантів. Чому? Тому що доволі складний процес виготовлення технічної документації. Працюють підрядники, вони готові роздивитися та надати свої пропозиції. І все залежить знову-таки від бюджетного року, яке фінансування буде виділено на заводську адміністрацію. І виходячи з цього, вже будемо планувати сквери. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаїві відкрився другий всеукраїнський фестиваль ромського мистецтва «Бахтале збирає друзів». Дводенний всеукраїнський фестиваль ромського мистецтва «Бахтали збирає друзів» відкрився Худою вулицею Соборною. 90 учасників з різних міст України виступатимуть у Миколаєві. Сьогодні у нас гості Харкова, Дніпра, Вінниці. Сьогодні у нас гості з Харкова, Дніпра, Вінниці, Полтави, Києва. І, звісно, наші 2 колективи – «Бахтале» та «Терне Рома» – молоді цигани. Порядку 60 гостей і 30 наших.
Любов Власова – голова національно-культурного товариства «Романок Хам». Разом зі своїм колективом «Жива вода» приїхала з Дніпра. Колектив у фестивалі бере участь вдруге. Цього разу привезли кілька нових пісень. Прилетіли просто на крилах любові. От в очікуванні цей рік просто пройшов. Прилетіли просто на крилах любові. В очікуванні цей рік просто минув. Ми готувалися дуже серйозно. Сьогодні буде прем'єра нашої пісні. Ми написали нову пісню. І є бажання зустрітися з нашими колегами, з нашими друзями. Це велике свято душі. Хода рушає до вулиці Адміральської, де розташований меморіальний комплекс загону Костянтина Ольшанського. Дуже багато національностей. І один із наших сучасників, Прокоф'єв Тимофій Ільич, покоїться в нашому місті. Він захищав його. Після меморіального комплексу вирушають на Соборну до Каштанового скверу. Тут встановлена сцена, де гості та господарі свята виступатимуть у національному вбранні та демонструючи своє мистецтво. Цигані, вони взагалі люблять все ярке, таке красочне, щоб блистіло. Цигани, вони загалом полюбляють все яскраве, кольорове, щоб блищало. Вони намагаються нести свою культуру, показати людям, щоб вони могли отримати задоволення, могли послухати циганську музику. У нас все таке, що радує людей. Сьогодні роми виступатимуть на відкритій сцені. Завтра в обласному палаці культури відбудеться заключний гала-концерт. Сьогодні, 21 вересня, у день Різдва Богородиці у селі Калинівка Вітівського району відзначили храмове свято. Храм Різдва Пресвятої Богородиці збудували 210 років тому за ініціативи першого військового губернатора Миколаєва і Севастополя, французького емігранта Маркіза де Траверсе. У період колонізації південноукраїнських земель Російською імперією козацький зимівник Карпівку перетворили в так зване адміралтейське поселення. Тут поселили ремісників Миколаївської суднобудівної верфі та відставних солдатів. Військовий губернатор сприяв переходу віруючих різних релігій у православну віру, хоча сам православним не був. Ця табличка засвідчує, що це єдина будівля в Миколаївській області, що збудована за вказівкою маркіза де Траверсе і збереглася до наших днів. Цей пам'ятний знак встановив краєзнавець Михайло Кондратів, який помер 2 роки тому. Цікавився історією і особливо він хотів, щоб в селах Миколаївської області, де він багато поставив хрестів, щоб люди знали більше свою історію. Храм не зруйнували в радянські часи, бо питанням збереження церкви опікувалися місцеві жителі, розповідає настоятель храму отець Василь. З 1808 року вона закривалась. Практично люди відстоювали її, коли хотіли закрити, то поклали на замок свої руки, сказали або замок з руками, або цей. І в Москву їздили кругом, але вона лишилась такою, якою зараз є. Усередині храм також зберігся таким, яким був за часів його засновника – маркіза де Траверсе. Нині тут можна побачити декілька старовинних ікон Божої Матері. Одна з них – мироточить. На території цього храму збереглося кілька раритетів, зокрема це старовинний дзвін та ковані решітки. Дзвін уже не використовують, а зберігають як реліквію і нагадування про стару дзвіницю. Її знищили в часи Другої світової війни та поряд збудували нову. Тетяна Бакоцька, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами, до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.